У Мелітополі неповнолітній хлопець впав з першого поверху довгобуду, розташованого на вулиці Свердлова. Надзвичайна подія сталася вчора ввечері, 7 січня. До швидкої повідомлення надійшло близько 21 години. За інформацією завідувачої підстанції екстреної швидкої медичної допомоги Мелітополя та району Олени Черняк, 16-річний хлопець, впав з першого поверху недобудови в шахту. З переломом лівого стегна дитину доставили до першої міської лікарні. Що робив пізно ввечері юнак у недобудові, невідомо. Однак це ледве не коштувало хлопцю життя.